На сьогодні особа, будь-то громадянин держави-агресора Російської Федерації, будь-то будь-якої іншої країни, якщо незаконно перетинає державний кордон з різними цілями – або терористичної діяльності, або розвідувальної, або для інших цілей – він буде притягатися лише до адміністративної відповідальності, це невеличкий штраф. Це неподобство, так не повинно бути. Кордони України повинні бути непорушні. Для цього фракція «Народний фронт» разом з іншими колегами пропонує прийняти сьогодні в першому читанні законопроект авторства Ірини Луценко і Артура Герасимова. Ми вважаємо, що в Україні повинен бути захист кордону не тільки за рахунок зброї наших прикордонників і збройних сил, а й за рахунок закону. Ми пропонуємо цим законом ввести кримінальну відповідальність. Якщо хтось хоче перетнути наш кордон незаконно, будь ласка, приходьте і сидіть у нас у тюрмі. Або, будь ласка, перетинайте кордон законно. Тому я пропоную сьогодні в першому читанні підтримати цей закон.